Російські окупанти продовжують порушувати режим припинення вогню в зоні проведення АТО. Сьогодні вони 18 разів обстріляли наші позиції. На Маріупольському напрямку доба почалась з ворожого артилерійського вогню у Новоселівці, де ворог застосував самохідні артилерійські установки 122-мм калібру. У Тарамчуку, Талаківці та Водяному противник порушував режим тиші вогнем із заборонених мінометів калібру 120 та 82 мм. Захисників Широкиного провокував вогнем зі стрілецької зброї. У Богданівці на світанку відбулось нетривале бойове зіткнення, під час якого ворожа ДРГ застосувала гранатомети та стрілецьку зброю. Вогонь, відкритий особовим складом опорного пункту сил АТО у відповідь, відкинув противника. На Донецькому напрямку в Авдіївській промзоні ворог продовжує збройні провокації з застосуванням мінометів різних калібрів. Тричі під мінометні обстріли потрапляли захисники Майорська, де ворог також відкривав гранатометний вогонь. У Зайцевому та Нижньому Лозовому застосовувалася стрілецька зброя. На Луганщині по позиціях у Новоолександрівці, Новотроїцькому та Жовтому супротивник відкривав здебільшого гранатометний вогонь. На цей раз снайпер проявив себе у Новотроїцькому.